Команда «Інтера» продовжує роботу в ефірі «Єдиного марафону». Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Російський льотчик здав своїх після кривавого удару по Ахмат-Диту. Про таке повідомляє інформаційний спротив з посиланням на власні джерела в ГУР. Зазначають, що це пілот 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії, яка базується в аеропорту Енгельс. У чат-бот української розвідки він написав, що не розуміє, навіщо їх змушують бити саме по цивільній інфраструктурі України. Окрім того, передав ГУР майже всі документи, які стосуються діяльності його військової частини, а також приватні фото командного складу дивізії та список людей, причетних до обстрілів крилатими ракетами Х-101 з бомбардувальників Ту-95. Двічі за день по всій Україні оголошували ракетну небезпеку. У повітряних силах повідомляли про зліт Міга-31, який є потенційним носієм надзвукових ракет типу «Кинжал». Майже за півгодини сповістили про відбій. Про запуск ракет інформації немає. Наразі зберігається небезпека для кількох областей через балістику з Північного Сходу. Актуальну мапу ви вже бачите на наших екранах. Закликаємо жителів червоних регіонів не ігнорувати сигнал повітряної тривоги та спускатися в укриття до завершення і перебувати там. Четверо людей постраждали внаслідок удару росіян по селищу Борова на Харківщині. Про таке повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синігубов. Під час атаки спалахнула пожежа. Пошкоджені 12 приватних будинків. Ліквідація наслідків обстрілу триває. На Херсонщині російські війська атакували волонтерів міжнародної благодійної організації та скинули вибухівку на пожежників. Про наслідки ворожих атак в південних регіонах розкаже наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, привіт. Які новини маєш? Лілія, вітаю. Ну, почну з Херсонщини. Дійсно, сьогодні російські окупанти атакували волонтерів у Станіславі, що везли гуманітарну допомогу місцевим жителям. В результаті скинутої вибухівки пошкоджений транспортний засіб. Пізніше начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив про те, що двоє волонтерок отримали поранення. Зараз вони отримують усю необхідну медичну допомогу. Також російські військові атакували вибухівкою і пожежників, які намагалися загасити пожежу внаслідок одного із прильотів в Білозерській громаді. На щастя, рятувальники не постраждали, понівечено було лише транспортний засіб. Херсонщину обстрілювали і вчора. Окупанти обстріляли передмістя Херсона. Влучання боєприпасу було у житловому будинку. Там вогнеборці ліквідовували пожежу. Після того, як вони приїхали гасити полум'я після прильоту, окупанти знову ж накрили їх вибухівкою. Бачите зараз на кадрах, як вони намагаються сховатися. На щастя, також ніхто не постраждав. Щодо Миколаївщини, російські військові атакували Куцурубську громаду. Також вчора, 10 липня, було атаковано Вознесенськ. Там окупанти влучили ракетою у підприємство. В результаті один працівник цього підприємства загинув, ще 8 людей отримали поранення, було пошкоджено приватні будинки, різні приміщення, зокрема і мер міста Вознесенська отримав поранення, він в момент обстрілу перебував на місці. Євгеній Величко розповів, що був потужний удар. Також важливо додати, що біля цього підприємства, біля цих складських приміщень була дитяча спортивна школа, і Євгеній Величко розповідає, що діти мали збиратися і якраз просто не встигли зібратися на спортивні тренування, і російські військові влучили ракетою по цих складських приміщеннях. І, зокрема, також і Очаківський район, Куцурубську громаду російські військові з FPV-дроном обстрілювали вчора 8 разів. На цю хвилину це вся інформація. Лілію, тобі слово. Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за ситуацією на Херсонщині та Миколаївщині.
В Україні продовжують діяти графіки відключення світла. Енергетики закликають раціонально використовувати електроенергію. Зараз на екрані ви побачите мапу споживання по регіонах на 17:30. У червоній зоні майже вся Україна, тобто рівень споживання там занадто високий. Водночас через російські обстріли струму в системі бракує. Енергетики просять жителів цих регіонів вимкнути всі потужні прилади. У жовтій зоні лише Чернівецька та Київська області. Споживання там наближається до критичної позначки. Радимо користуватися енергозатратними приладами по черзі. У зеленій зоні – Хмельниччина та Черкащина. Там усе в межах норми, але не слід забувати про щадливість. Нагадаю, Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території Луганської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Херсонської областей та Криму. 62 ворожих штурми за добу фіксують у Генштабі на цю годину. Найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку. На цьому відтинку та на Харківському окупанти завдають активної авіаударів. На Сіверському агресори продовжують наступи неподалік Роздолівки та Верхньокам'янського. На Лиманському б'ють біля Макіївки та Невського. На Краматорському гарячі в районах Часового Яру та Іванівського. На Донеччині окупанти випалюють Торецьк. Кадри знищеного міста показали аеророзвідники 32-ї окремої механізованої бригади. У Торецьку точаться запеклі бої, окупанти безупинно криють його вогнем. На відео – вибухи від влучання кабів. Додам, наприкінці червня російська армія почала наступ на турецькому напрямку під щоденними ворожими ударами й інші населені пункти, зокрема Нью-Йорк. Да. Лише минулу добу по тому напрямку, зокрема і в район Торецька, ворог здійснив понад 200 обстрілів з різних видів озброєння. І минулої доби там відбулося 24 ворожих атаки. Це населені пункти Північні, Нью-Йорк, Торецьк, зокрема, та Деліївка. Тому ворог там, звісно ж, має наміри, які він має, це, напевно, звісно ж, зайти у місто, взяти його під свій контроль. Однак сили оборони роблять це можливе, дають адекватну відповідь ворогу. На Донеччині наші оборонці відмінусували в окупантів ще один солцепьок. Важку вогнеметну систему залпового вогню виявили оператори FPV-дронів окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка та знищили влучним скидом вибухівки з безпілотника. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» уточнили, що солцепьок ліквідували саме на Покровському напрямку. Автомобіль для пілотів. Разом вийшло закритий збір від команди «Подробиць» і черкаських волонтерів на потужний позашляховик для батальйону безпілотних систем 110-ї бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. А це понад 300 тисяч гривень. Донати були з усієї України, великі і маленькі, але разом вони дали змогу придбати нашим оборонцям автомобіль, відремонтувати та пофарбувати його. Машину вже передали у підрозділ, який працює на Покровському напрямку. Тож і надалі долучайтеся до наших зборів. Вони допомагають українським воїнам боронити наш дім від російського агресора. Друзі, ви знов неймовірні супергерої, тому що завдяки вашим донатам нам вдалося все ж таки закрити збір на ось цей Nissan Pathfinder для батальйону безпілотних систем 110-ї ОМБР. Машину придбали, поремонтували за ваші гроші, пофарбували, і зараз передаємо хлопцям. Від 110-ї ОМБР батальйону безпілотних систем дякуємо за цей чудовий автотранспорт, який буде виконувати бойові завдання на Покровському напрямку. Дякую вам величезне, але, на жаль, транспорту на передовій не вистачає. Тому долучайтесь до нашого наступного збору для 79-ї бригади САТО-штурмової Таврійської бригади. Вона зараз знаходиться на Мар'їнському напрямку, тому донатьте за посиланнями, QR-кодами. Це вкрай важливо. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Додаткова протиповітряна оборона, більше зброї для України та щонайменше 40 мільярдів доларів на військове забезпечення для ЗСУ. Наступного року такі перші підсумки саміту НАТО, який цими днями розгортається у Вашингтоні. Половину цієї суми візьмуть на себе Сполучені Штати. Також Альянс заздалегідь страхується від ймовірного повернення в Білий дім Дональда Трампа. Тому найближчими днями оголосять про нове командування в Німеччині, де координуватимуть всю військову допомогу і менше залежатимуть від
рішень Вашингтона. Окрім того, НАТО призначить свого представника в Києві, щоб розширювати і поглиблювати відносини. Запрошення в Альянс ми знову не отримаємо, але несподіванкою це не стало. Та за даними CNN, у фінальному комюніке пропишуть незворотність вступу України в НАТО. А поки що маємо домашнє завдання – працювати над реформами. Обіцянка щодо літаків F-16 виконана. Про це з саміту НАТО повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Решту відповідей обіцяв надати, щойно борти злетять над Україною. Нагадаю, раніше про постачання винищувачів заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Я не можу поділитися маршрутом літаків F-16. Розумію. Коли ми їх побачимо в українському небі, то я думаю, що всі питання будуть зняті. Тут є два принципових моменти. Перше, ми обіцяли, що влітку 2024 року в українському небі будуть битися F-16. І ця обіцянка виконана. Друге, це лише перша хвиля. Не лише зброю, а й дозволи нею користуватися просить Україна у західних союзників, зокрема далекобійними ракетами, адже лише ними можна дотягнутися до російських військових аеродромів. Із цих майданчиків регулярно злітає ворожа авіація, щоб скинути каби на позиції ЗСУ та на українські міста. І протидії цьому поки що немає. Лондон і Париж зелене світло дали вже давно, а ось Вашингтон і Берлін не квапляться. Чому та чи є перспективи до них достукатися, розкаже Анна Басова. Зміни в уряді і жодних змін у позиції. З такими словами зустрів українського президента новообраний прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на полях саміту НАТО у Вашингтоні. Саме Лондон одним із перших дозволив Україні вражати військові об'єкти у російському тилу своїми далекобійними ракетами «Storm Shadow». Вранці я прочитав ваші думки щодо дозволу на використання британських високоякісних потужних ракет «Storm Shadow». Було зрозуміло, що допомога Україні залишиться, і тільки вам вирішувати, як цією зброєю користуватися. Так буде і надалі. Від травня 2023-го, відколи ракети надійшли на озброєння, ЗСУ вразили чимало цілей. Ними били по окупованому Луганську, коли виносили склади боєприпасів, ремонтні заводи та будівлі з особовим складом армії противника. Ними ж влучили у штаб-квартиру Чорноморського флоту РФ в окупованому Севастополі торік у вересні. На французький аналог «Storm Shadow» ракети «Скальп» Київ також має дозвіл. Поки що, адже суперники Еммануеля Макрона у парламенті виступають проти ударів по російських тилах їхньою зброєю, про що неодноразово казали під час передвиборчої гонитви. Я бажаю, щоб Україна мала все для утримання фронту, але моя позиція незмінна. Я не допущу ескалації у Східній Європі і не планую надсилати ані ракети великої дальності, ані будь-яку іншу зброю, здатну дістати російські території. Найбільше Україна чекала на американські далекобійні ракети «Атакамс». Ними, за вже підтвердженими даними, ЗСУ били по аеродромах в окупованих Луганську та Бердянську разом із касетними боєприпасами. Найімовірніше, ними ж били і по Джанкою, де знищили зенітно-ракетний комплекс С-400. А згодом іще одну радіолокаційну станцію «Небо-М», покликану відстежувати якраз балістичні ракети на великих висотах. Не один місяць Україна просила у США дозволу бити «Атакамсами» по російських територіях. Зокрема, по аеродромах, де базуються літаки, що атакують кабами. Білий дім непохитний, навіть після влучання росіян в Охматдит. Сполучені Штати не змінять своєї позиції. Україна і далі може використовувати американське озброєння для ударів поблизу кордону з Росією. Але ми не вважаємо удар по дитячій лікарні підставою для скасування обмежень щодо обстрілів дальніх територій РФ, зокрема військових аеродромів. І поки не дочекалися ЗСУ німецьких далекобійних «Таурусів». На відміну від британських і французьких аналогів, ця ракета здатна пробити кілька шарів матеріалу. А детонатор спрацьовує якраз у той момент, у який його запрограмували. Втім, попри вмовляння Києва, західних партнерів і навіть власних депутатів Бундестагу, канцлер Німеччини Олаф Шольц своє так поки не каже. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Наступний випуск новин о 19:00, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олексій Фадєєв. Колего, слово тобі. Дякую, колего. Протягом наступної години поговоримо, зокрема, про збереження українських пам'яток за допомогою новітніх технологій.